Кіно, яке не для всіх. Кіно, яке змушує замислюватися над сенсом кожного дня, прожитого на землі. Це про стрічку «20 тисяч днів на землі», номіновану на премію BAFTA. Саме її показом розпочався на телебаченні «Поділля-центр» фестиваль «Нове британське кіно». Першими глядачами стрічки режисерів Айана Форсейта і Джейна Поларда про життя і творчість відомого музиканта Ніка Кейва стали хмельницькі школярі і студенти. Вероніка, яка опановує у виші професію кінорежисера, говорить, утім, не про режисерські чи операторські знаки, а про сенс фільму. Зачіпає глибоко соціальні теми, такі як буття людини та її сенс життя на землі. Фільм змушує подумати над деякими питаннями та заглибитися у власні думки. Фестиваль нового британського кіно вважає тимчасово виконуюча обов'язки продюсера хмельницької філії Національної суспільної телекомпанії України Любов Тімкова саме для того і влаштували, аби молоді люди, котрі шукають своє місце в житті, мали над чим поміркувати. 7 фільмів. Це документалістика, соціальна драма, комедія і дитяче фентезі. Кіно інтелектуальне, нетипові режисерські ходи, цікаві сценаристські рішення, ну і англійський гумор. Запрошуємо. Показ фільмів в рамках фестивалю триватиме до кінця лютого. Наступний кіносеанс відбудеться 25 січня. Тоді глядачі побачать стрічку «Моллі Мун» і «Чарівний підручник». Далі покази заплановані на 29 і 31 січня, а потім на 1, 5 та 7 лютого. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини «Поділля-центр».